Новорічні свята вже не за горами. У Дніпрі планують відкрити сезон новорічних свят з 14 грудня. А до Дня Святого Миколая місту пропонують приєднатися до флешмобу Цукерки дітям. Кожен бажаючи може взяти участь, потрібно просто купити цукерку та подарувати будь-якій дитині на вулиці. Головну новорічну ялинку відкриють на площі Героїв Майдану 22 грудня разом із Ковзанкою. Вона буде безкоштовною. Також Дніпрянам обіцяють льодове шоу, і цього ж вечора на сцені біля новорічної ялинки вітатиме гурт Скрябін. Звичайно, все традиційно вже у нас буде. Там організовано новорічне містечко, організована фудзона, фудкорт. Будуть працювати аніматори, будуть різні розважальні програми, розіграші призів. Буде дуже весело. Тому 22 числа, я думаю, що обов'язково потрібно завітати на площу героїв Майдану.